Так, комплект цешка. Протектор має 8 мм. Дуже жирний стан, але трохи знову валять дощі. Так, дивимось. Це буде Рікін, Сербія, середина 22-го року. Розмір 215-70-15С. Тут маємо 109/107 модель Cargo, Рікін Cargo. 215-70-15С, Рікін, середина 22-го року, 8 мм. Такий комплект може бути 9000 4 штуки. Стан дуже-дуже жирний.